Стадіон «Авангард», місто Луганськ, центральний матч туру, можна сказати. Один із центральних матчів. Сьогодні в нас зустрічається «Зоря Луганськ» та «Динамо Київ». Стартовий склад команди «Зоря» на ваших екранах. Головний тренер команди Микола Малінов. Тактика в нього без змін. І «Динамо Київ» з стартовим складом. Головний тренер команди Сергій Мірошниченко. Тактика в нього сьогодні зі змінами. Досить цікаво виставив тактику Сергій. Ну, в принципі, «Динамо Київ» у нас абсолютний чемпіон третього сезону. З чим ми вітаємо Сергія Мірошниченка ще раз. Цієї перемоги, тому він сьогодні може собі дозволити і провести навіть експерименти зі складом, що він і зробив. Сьогодні, як бачите, грає в стартовому складі Сергій Сидорчук у опорній зоні з Шепелєвим. Віталій Бояльський атакуючим півзахисником бігає. І три центральних нападаючих, що цікаво, Єрмоленко, Супряга і Артем Бесєдін. До речі, Артем Бесєдін давно вже не попадав в стартовий склад. Цікаво, чи він залишиться в наступний сезон в команді, чи буде шукати Мірошниченко іншого нападника. Хоча слухи ходять, що до команди може приєднатися Роман Яремчук з бельгійського агента. От. Ну, подивимось, що тут буде. Денис Фаворов. Виносить м'яч вперед. У нас тут офсайд був у київської команди, тому маленький фол завершується у дворі Зорі. Зустрічалися ці команди в цьому сезоні двічі. Перший поєдинок, який повинен був відбутися в Луганську. «Динамо Київ» отримав технічну перемогу над Зорею, оскільки Зоря тоді не подала заявку на матч. Тому керівництво УПЛ вирішили, скажімо так, оштрафувати і наказати команду технічний поразкою 3-0. Матч у відповідь, можна сказати, відбувся у Києві. Тоді київська команда перемогла Зорю з рахунком 1-0. Дуже був важкий матч. Безліч моментів було і в луганської команди, але бачите, як я нам тоді більше, скажімо так, більше удачі прийшло було в цьому матчі. Для Зорі це відповідальний поєдинок, оскільки ось у нас удар тут був небезпечний, здається, це Сінцікава пробував, якщо не помиляюся. Так от, для Зорі це відповідальний матч, оскільки Зоря бореться за Лігу Чемпіонів, яку команда бажає війти. У нас удар по воротам Артем Бесєдін пробивав тут. Але схоже не вдало було. До речі, Георгій Бущан сьогодні вранці воріт киян. От, дає йому можливість зіграти Сергій Мірошниченко, також давно він не грав в команді. Що цікаво.
Гранчич з м'ячем тут намагався пройти. От, Зоря бореться за ту ж другу сходинку. Для них це важливі очки. От, оскільки Минай зараз випереджає луганчан. До речі, в минулому матчі Минай переміг луганську Зорю. Але цього разу потрібно луганській команді вигравати, оскільки якщо вони хочуть йти в зону Ліги Чемпіонів, то потрібно боротися. Для киян цей результат не має ніякого значення. Для них це більше такого, більш такий товариський матч, оскільки їм їх ні Зоря, ні Минай не наздоженуть. Той же Колос, який зараз іде четвертим в лізі. І їм потрібне і більше. У нас удар поворотом тут штанга, бо ще не дістав цей м'яч, але здорово пробував. Здається мені, це був Джоале, якщо не помилюсь. А, ні, перепрошую, це Георгій Лавренчич пробував. Бісєдін віддає пас на Буяльського, Буяльський проривається вперед, проти нього там пластун зараз, але зупинив він його. Це цікаво з м'ячем, тут пол. Гладкий. До речі, колись був також в складі Київського Динамо. Гладкий подача, тут Бущан отримує м'яч в руки. І одразу вона собі його вперед. Також Зорю переслідує і Павелівський Колос, в якого зараз 31 пункт. Якщо Зоря сьогодні програє, то можна вдогнати. Якщо Зоря перемагає, то на деякий час обганяє футбольний клуб Минай, який буде якраз грати з ковалівською командою. Артем Бісєнін знову з м'ячем, тут йому Нурі Шахін стелився. До речі, Шахін, як бачите, капітан команди сьогодні в луганської луганчана. У нас хороша передача на Кагаву. Кагава тут уже зрізає чого. Тут подача на Гладкого, тут Гуков виграє другий поверх. Ярмоленко, Буяльський, пас на Супрягу. Цікаво, от мені цікаво дивитися за цими командами, точніше спостерігати, як вони грають. Особливо, коли вони в таких зустрічах один проти одного грають. Досить показує цікавий футбол. Навіть не то, що цікаво, а більш такий вальдольний футбол, оскільки ти не знаєш, що може бути в тому матчі. І він не впевнений, що конкретно та команда виграє. Тридцять дев'ята хвилина матчу у нас. Зараз подача на ворота, тут дивиться, може там м'яч навіть. Подача. І ще одна, ще один котовий відбулося. Сидорчук удар поворотом, але не попадає він. Досить сильно пробивав, але, як бачите, не точно. Отака більш-менш рівна грає, не скажу, що Зоря слабше грає. От, і Зоря багато атак, які пробував за цей поєдинок. Микита Шевченко виносить м'яч. Джоален. Сидорчук. Рішахін. Цінцікава. Передача попадалася. Попов забрав м'яч. Пряга. Едуард Соболь. Передача вперед. Лавренчич. З м'ячем зараз Лавренчич по правому фланзі йде, намагався він подати, але не вийшло. Кагава, Денис Фаворов, Кагава. І схоже, у нас порушує правила Миколенко, зараз буде штрафний удар. Прошу, він тут проте бачити Кагави, підножку підставив. Ще одна подача на ворота, тут Бущан як кулаком грає, але досить трошки так не впевнений. На виході зіграв, якось він м'яч не туди вбив, не зрозуміло. Можливо, йому завадили.
свої вже партнери. Завершується у нас перший тайм, рахунок поки 0-0. Йдемо на перерву і одразу після статистики повертаємо з другого. Тому не перемикаємось. Отже, 0-0, Зоря, Динамо Київ, у нас 20-й тур, залишається один тур до завершення чемпіонату, і буде відомо, хто вже і куди попаде. Єдине, що нам відомо, що тільки Київські нам завоювали чемпіонство. Ось вони сьогодні і б'ються за цей м'яч. Гладкий зараз м'ячем в центрі поля, віддає пас на Кагалу, тут знову перешкоджає ці атаці, не дає розвинутись далі. Також не дуже часто бачу Попова на полі. Бувало, він не в резерві був, але і виходив на поле декілька разів. Ще одне порушення правил, тут здається мені Микіта Бурда. Порушив його. Вінова. Передача гладкий. Не спокоїв. Віталій Бояльський з м'ячем. Просить Супряга м'яч, але щось довго думає Віталій. Сидорчук вперед на Супрягу. Тут знову невдало. Фаворов з м'ячем. Отже, забирають захисники Зорі цей м'яч. Георгій Лавренчич. До речі, хороший захисник, я вам скажу. Мені подобається його останні ігри, як він грає. Показав хороший футбол. Але потрібно йому ще боротися. У нас тут ще одна хороша передача була на гадково. Здається, мені тут депутовий. Говорить Динамо. Йоган Молот робить подачу. Вийшла, Єрмоленко у нас вперед, ну лише Хін підхоплює, не завершилась атака Сіндзікава, удар по воротам 1-0. Відкриває рахунок Зоря, Сіндзікава робить 1-0. Ось тобі завершення атаки, отже дивимось повтори. Ось Мало подає, відбив, тут у нас здається Сидорчук, тоді Єрмоленко невдало, от, ось зіграв. Тут Нурі Шахін віддав на Кагава, Кагава таким швидким моментальним ударом пробив, недовго думаючи. Але, я так розумію, Бущан там не замітив цей м'яч, не побачив його. Ось дивно, тут бачите, через двох захисників м'яч пролітає. І схоже, що Бущан його пізно побачив. Отже, 1-0, Зоря попереду. Все-таки, як бачите, забувають очки. Зоря, Джоален, тут Кідзьоров жорстко зіграв. Гладкий з м'ячем, пазна Шахіна. Бояцький дібрав м'яч. Не знаю, які висновки після цього матчу буде робити Міра Шевченко. Поки для Малінова це хороша ситуація, коли команда виграє в поєдинку. От. Але ще є час, ще є безліч часу на те, щоб відігратися. От. Так що все попереду. У нас удар по воротам Тоталин пробував, але цього разу, бачите, Бущан знову випнув. І рятує команду. Досить мало атак у другому таймі, менше стали грати кияни в атакуючій лінії. Не знаю чому. Можливо, чи не зіграні, а можливо і впав оцей настрой на гру. От. Наступний поєдинок Динамо Київ зіграє з Колосом. Це буде останній матч в цьому сезоні для київської команди. Зоря тим часом проведе матч з Металістом 1925. У нас, схоже, тут лежить на полі Сіндзікава.
и просить арбітер матчу. Скоріше за все, ми допомогу здійснимо з того повтору. Ну, жорстко зіграв, підножку підстав, але бачите, вже все за ногу тягало. І отримуємо меддопомогу. Схоже, це травма буде у Сінзі. І наступний тур він може пропустити. Віталій Боярський з м'ячем. Передача вперед на Артема Бісєдіна. Тут не сфаворок з м'ячем. Поки зараз Зоря, бачите, меншості. Тримає м'яч. Виходить на поле Кагава, але схоже з травмою. Можливо, його тренер і замінить. Поєдинка. Шепелєв. Щось намагається зробити. Владислав Сопряга з м'ячем. Тут удар по воротам. Шевченко дістає цей м'яч. Ледь-ледь пальцями дістав його. Блискуча грав воротаря. Андрій Ярмоленко. Подача. Не вийшло. Ще один удар тут міг бути. Олександр Гладкий щось тут намагався зробити. 75-та хвилина матчу. У нас продовжується гра. Цікаво з м'ячем, тут біля нього Моло, але він вирішив на гладко дати, що приводу помилки. Сидорчук м'ячем. Ярський, знову Сидорчук. Ясурів все вирішиться якраз. Якщо, ну, залежно, як сьогодні ще мене з Колосом зіграють, якщо Колос виграє, то у Зорі більше шансів вийти до чемпіонів. У нас заміна, до речі, обох команд. Замість Володимира Шепелєва виходить Рамірес. І замість Дениса Фаворова, здається, мені вийшов Артем Громов. Так, Артем Громов на поле вийшов. І зараз продовжують атаку. Рамірес, підкаті стелиться, Бояльський тут Бісєдін розігрують. Невдало Бісєдін зіграв з Раміресом і перехват. У нас тут новому Решихін. Рамірес. Ви бачите, боротьба така. Центр поля. Ох, яка подача, тут Шевченко з кулаком виніс м'яч вперед. Добре грає Шевченко сьогодні. В принципі, поки без помилок, я вам скажу. І ще одне порушення правил. Томаш Кідзьора порушив. У нас, схоже, ще одна заміна буде в цьому поєдинку. Замість Сергія Сидорчука виходить Кіріакос Пападополос. Незрозуміла заміна в цьому поєдинку. І замість Віталія Бояльського виходить Денис Баланда. Ой-ой, як тут небезпечно було. Може, це Абденур був. Підбіг він до штрафної киян, але, бачите, поки нічим це так і не завершилось. П'ять-п'ять по ударам, бачите, така більш-менш рівна гра. Владислав Супряга, до речі, сьогодні не забиває. Кожен нього розпочинається за гольова засуха. Ну, в принципі, експеримент експериментом. Сказати, що кияни погано грають, це нічого не сказати. В принципі, гру вони сьогодні показують, але трошки не буде зіми. Матчі. Бачите, є арбітр матчу судить якось дивно. Багато вже фолів було, до речі, зі сторони киян, на думку арбітра матчу. Потім Бісєдін намагався тут на Баланду віддати м'яч. Дві хвилини до такого часу дає арбітр матчу. Бісєдін тут намагається знову щось зробити. Рамірес. Ну, невдало грають кияни взагалі. Невдало. Не везе їм сьогодні. Ну, думаю, це остання атака в цьому поєдині. І на цьому все. Скоріше за все, чемпіонат, точніше, 20-й тур для киян завершиться не дуже добре. І ще одне порушення правила, тут Рамірес порушував правило. І що ж, фінальний свисток, Зоря перемагає. Київський Динамо бере реванш луганської команди у себе вдома. От, ось бачите, по ударам 5-2, 5-0. От. І бачите, Зоря навіть по процентам перемагає киян по точним передачам. Кращий гравець матчу у нас Сіндзі Кагава, якийсь травмувався сьогодні. Боже, Зорі прийдеться на наступний поєдинок думати, кого випускати. Нурі Шахін і Джо Аллен
7-0 отримав оцінки. Океян краще всіх, бачите, зіграли Попов, Буяльський і схоже, і Віталій Миколенко. Ну, я би тут відмітив Дениса Попова. Чому Джуджак сьогодні не вийшов на поле, цікаво. Хотів також його побачити. Але, як бачите, не вдалося сьогодні не вийти. Як я говорив, єдиний гол забив Сінцікава з пасу Нурі Шахіна, який забив, бо жовтих карток не було. Заміни, які відбулися у Зорі замість Фаворова вийшов Громов, у Динамо виходив Рамірес замість Шепелєва, Кіріакос Погодополь замість Раїса Дерчука і Нес Бонда замість Віталія Буяльського. Ну що ж, ось такі от у нас пиріжки, як то кажуть. Зоря піднімається поки на другу сходинку тимчасово, отримуючи 37 очок в своєму активі. Динамо залишається чемпіоном. Будемо чекати, що як зіграє когось немає. Тоді вже буде вирішення результат. А на сьогодні все. Буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалася гра. Дивіться футбол. І поки не прощаваюсь. До нових зустрічей. І пока.